питання. Колись Володимир Виниченко зауважив, що українську історію не можна читати без брому. Цікаво, чи знайшлося б належне заспокійливе для політика, якби він потрапив у наш час? Чому понад 20 років ми крокуємо назустріч розвинутим країнам, а насправді віддаляємося від них? Чи можливо громадянське суспільство з українським обличчям? Сьогодні ми спробуємо встановити діагноз та виготовити власну мікстуру від українських проблем разом з відомим журналістом, телеведучим і документалістом Юрієм Макаровим. Мої вітання. Доброго здоров'ячка. Пане Юрію. Треба сказати, що колишнім телеведучим. Пане Юрію, ви приїхали до Рівного представляти свою книжку «За чверть десята». Вона присвячена історії літнього чоловіку, який більшу частину провів свого життя у країні РАД. Ну, при Радянському Союзі, при комунізмі. Чому я до цього підвожу? Тому що от хочеться побудувати нашу розмову, з'ясувати про українців. Хто вони є? Чому наше суспільство наскільки фрагментоване? От давайте поговоримо про цього літнього чоловіка і про людей, яких виховав Радянський Союз. Скажіть, будь ласка, чи можливо цим людям все ж таки перебудуватись і перейти на нові суспільні стандарти і прийняти демократію така, яка вона є і така, яка вона має бути? Чи все ж таки оце радянське минуле цих людей буде завжди переслідувати, і вони завжди будуть проводити паралелі? А от тоді, а от у нас, а от ми? Ну, будуть проводити паралелі, але це не означає, що вони будуть робити ті самі висновки, які там робить зараз частина нашої країни. У мене є перед очима чудовий приклад. Моя мама російськомовна, причому так, 100% послідовно російськомовна з дитинства, хоча у неї друга мова, скажімо, болгарська, а третя французька, бо вона народилася у Франції, потім виростала в Болгарії і приїхала до України вже в відносно дорослому віці. Яка тільки, власне, після незалежності, я сподіваюся, що під моїм впливом, якось усвідомила, сфокусувалася. І зараз, попри те, що вона все одно практично не говорить сама українською, але вона відстежує всю пресу, вона спілкується зі своїми товаришками, які так само, це такий наш український клуб всередині Дарницького району міста Києва, і агітує тих, хто, так мовити, недостатньо в цьому сенсі досконалий. От, і вона робить абсолютно адекватні висновки, попри своє минуле, але, можливо, завдяки тому, що у неї є безпосередньо її власний європейський досвід. Вона багато їздила до своєї Франції, і їй є з чим порівнювати. А ті люди, які живуть, особливо які живуть на Сході, це весь час зараз повторюється розмова про те, що у нас все ж таки дві України, що вона там розділена чи то по Дніпру, чи то по тій лінії, хто голосував на минулих виборах за Юлю, а хто за Вітю. А насправді цей поділ, він безумовно існує. Але він існує не по мапі, а в головах. От ті люди, які, так мовити, проєктують своє життя в майбутнє, вони є тією українською Україною. Не обов'язково, до речі, україномовною, тому що серед них досить багато людей російськомовних. І на Майдані, якщо ви вийдете на Київський Майдан, там, оскільки там більшість все одно, принаймні по вихідних, це кияни, то Майдан здебільшого російськомовний. Багато людей намагаються перейти на українську, але все одно ти чуєш, що в своєму звичайному житті вони спілкуються російською. І тим не менше, вони орієнтовані ось на те погане, недобре, складне, легке, вочевидь, що нелегке європейське майбутнє. Є люди, які залишилися в умовному, неіснуючому радянському минулому. Вони згадують насправді те, чого не було. Вони живляться міфами.
і вони залишаються в тому мертвому часі, при за всієї, там, скажімо, поваги, можливо, до цих, кожної з цих людей окремо, і співчуття до кожного з них, вони все одно перебувають у мертвому часі. І їх розбудити, для того, щоб їх розбудити, потрібна колосальна робота, яку ніхто не те, що не робить, ніхто навіть не проєктує, ніхто не усвідомлює, що цю роботу треба робити. Отут, ну, захід-схід ми ще обов'язково повернемося, але от на цьому місці щодо цих людей от хотілося б задати таке питання. Знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви так, ну, навіть, можливо, радикально, різко сказали про те, що ви ненавидите ту країну. Я ненавиджу ту Радянський країну. Радянський Союз, але ж разом з тим багато її адептів апелюють до безкоштовної освіти, до безкоштовного там, що там, благ, безкоштовної медицини, якими використовувалися. От, на вашу думку, а можливо Радянський Союз – це просто невдалий приклад соціалістичної розбудови суспільства? В принципі, є ж у Європі інші приклади, як ви гадаєте? Можливо, це просто от, ну, от так сталося у 1917 році, що до влади прийшли ті люди? Якби, можливо, по-іншому було? Ну, складно, звичайно, говорити якби про історію, але я маю на увазі от оцей момент. Ну, якщо йдеться про ліву ідею про соціалізм з людським обличчям, ну, це дуже суб'єктивно. Ну, я, ви вчились безкоштовно? Та я вчився безкоштовно. Але користувалися безкоштовно? Але моя мала, зараз якій 16 років, вона теж вчиться безкоштовно і сподівається вступити на бюджет. Я так само сподіваюся, що бо інакше мені буде важко тягнути її освіту. Але якщо ти добре вчишся, то у нас та медицина радянська, яка була безкоштовною, я перепрошую, все одно доводилося або якось... Інша річ, що воно не було так монетизовано безпосередньо в грошових знаках, але це все одно не зовсім було безкоштовно. Все одно треба було домовлятися, шукати блат, а потім, як у нас казали, дякувати. От. І в чомусь сьогоднішні стосунки, коли ти просто маєш прийти і заплатити гроші, вони, а, чесніші, б, простіші. Ну, от для мене, я можу з вулиці прийти, я принаймні, навіть при тому, що у мене зараз зовсім такий скромний в матеріальному відношенні побут, я тим не менше можу там щось нашкрябати. На дуже важку операцію, безумовно, то доведеться збирати. Я не уявляю, як от люди, от моя товаришка, яка нещодавно померла, у неї був рак. І вони збирали... Вони оголошували збирання коштів через наш журнал «Український тиждень». Ну, там і, от, але це унікальна історія. А інакше, от всі ті переваги, про які зараз розповідають наші реліктові червоні, це фікція. І вони самі навіть, можливо, не пам'ятають. Були якісь окремі острівці чогось такого, але це радше був виняток, а не правило. І не треба мені розповідати, що десь там в якомусь минулому, як кажуть російською, булки на дерев'ях росли. Не росли. Це брехня. І люди, при тому вони забувають ті, я не кажу просто про, ну, звичайні обставини життя, про те, скільки забрав цей лад, просто тупо, ну, людських життів. Так. Я це не залишаю. Говоримо, да, от, про те, скільки розбестив цей і скалічив мізків цей лад, коли ти весь час мав думати, а чи стукає твій сусіда на тебе, от ви зараз п'єте горілку, а чи на завтра він напише рапорт своєму куратору в КГБ, чи не напише. Ми ж сьогодні про це не думаємо. Скажіть, хто був щасливіший? Люди, які тисячами, мільйонами збиралися 1 травня, 9 травня на паради, чи люди, які зараз закрилися у себе вдома в сім'ях і думають, де знайти роботу, де знайти гроші?
Я маю на увазі споживацьке суспільство Європи, чи все ж таки є якісь плюси, можливо, цих країн, ну все ж таки, нехай назвемо їх ну, диктаторськими, от. Ну так воно було, але зрештою люди точно знали, що хай невеликі, але є гроші, okay. Хай погані, але є майбутнє. У нас просто 700-річчя було, ну недавно ми робили таку історичну програму, і вибачте, на те 700-річчя люди, очевидці, які згадували у 1983 році, так вони говорять, у нас сходилось ціле місто, у нас йшло і було щасливе. А ми отак з режисером і з оператором сіли і подумали, а Рівне зараз не збирається. Ну немає таких зараз масовості. Майдан, можливо, зараз починає гуртувати. Ну але це інша тема. Скажіть, хто був щасливіший? Я не можна протиставляти сьогоднішнє потворне українське сьогодення потворній радянській дійсності. Тому що і те потворне. От, а просто в сьогоднішньому потворному сьогоденні трохи більше свободи. Хтось її цінує, хтось її не цінує. У мене є ідеальна цитата. Еріх Фром, один зі стовпів сучасної психології, він німець чи австрієць, видатний психолог 20-го століття, написав, суворий комфорт тоталітарної диктатури. Це вичерпує. Кому не потрібна свобода, кому не потрібно, кому кайфовіше, щоб за нього вирішували, звісно, що йому краще там. Якщо він хоче сам за себе вирішувати, починаючи від своєї долі і закінчуючи найменшими кроками, от, це взагалі не є питання. Ціна свободи, свобода коштує дорого, але комусь вона не потрібна. Ну так не треба її оспівувати, але не треба при цьому робити вигляд, що ти, значить, ну не треба собі брехати. Да? Тобі кайфово у в'язниці? Ну іди собі у в'язницю. От. Ну немає тієї вже в'язниці. Але то була в чомусь комфортна, але в'язниця. Так воно було, за фактом. Ніякими аргументами у протилежному не можна переконати. Навіть той м'який соціалізм радянського зразка, він все одно був ідіотським. І те, що це я весь час цитую Володимира Тимофійовича Ланового, всім відомого економіста українського, це його цифра. 79% української промисловості працювала на оборонку. Це означає, що 4 п'ятих українців, які працювали на заводах і фабриках, робили бомбу. І тільки 20% робили там черевики, шкарпетки, хліб, пальто, автомобілі, там мотоцикли, розумієте? А 80 робили бомбу, яка насправді нікому не була потрібна. Ну ми ж її таки не використали, коли ми були частиною єдиного великого Радянського Союзу. От. А тепер ми вже розуміємо, що насправді нікому не, нафіг не було потрібно нас завойовувати. От. Ну і що? Ми змарнували скільки років, скільки життів, скільки ну, реальних людських доль для того, що, для того щоб зробити ту бомбу, яку врешті-решт довелося викинути. За що, про що ще можна говорити? Ну от про що? Скажіть, якщо говорити про сучасне європейське суспільство, то існує багато, ну, існує така думка у філософів про те, що це суспільство починає, ну, починається ерозія у нього. Тобто мається на увазі споживацьке суспільство. Воно, ну, не виглядає прогресивним, як нам всім здавалося. Тобто життя заради прибутку, життя заради прибутку. Оці покоління людей, починаючи від 19-го, там, ну, починаючи від всіх промислових переворотів перших 19-го століття і закінчуючи по цей час. Тобто ми живемо на власний добробут і так далі. А що буде далі?
Чи існує, от ви думали з приводу того, чи існує така небезпека, що люди, ну, кінець з кінцями дійдуть до того, що будуть воювати от одне проти одного? Якщо раніше було два полюси, тобто, ну, грубо кажучи, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, то зараз цих полюсів декілька, але оця цивілізація європейська, ну, вона зараз, ну, не відображає тих запитів суспільства, які б хотіло би бачити. Зрозуміло. Ну, nobody is perfect. Ніхто не досконалий. І ніякий суспільний устрій так само не досконалий. І я, можливо, знаю Європу, цю західну зсередини, можливо, трохи краще за інших, тому що у мене батько жив у Франції останніх 30 років, у мене там є родичі в різних країнах, у мене в Штатах є родичі, моя колишня дружина з моїм пасенком живуть у Штатах. Ну, звісно, що як у всіх сила селена друзів, але я там трохи більше часу провів. І спілкувався з багатьма людьми там. Звісно, що Європа сучасна недосконала, і Сполучені Штати недосконалі, і вони перебувають в процесі виробляння своєї стратегії, свого нового якогось сенсу життя. І якщо ми будемо, якщо ми будемо це сприймати як готовий результат, те, що сьогодні отримав Захід, або Європа, то звісно, що цей готовий результат дуже вразливий. Але для мене має значення те, що він досі перебуває в процесі, і власне так і має бути. Він весь час перебуває в процесі якогось пошуку, якоїсь еволюції. І сказати, що західна цивілізація провалилася, це все одно, що сказати, що взагалі цивілізація провалилася. От проект людина, проєкт Боженьки чи еволюції, залежно від, що проєкт людина провалився. Ні, ми не знаємо. Можливо, і провалився. Можливо, і ні. Я поки що бачу його там, певні напрямки, в яких він може розвиватися. Те, що західна людина живе заради прибутку або тільки заради власного споживання, це один з варіантів такого життєвого вибору, який робить для себе кожна людина. І я не знаю, як це у відсотках, але я точно знаю, що не всі, зовсім не всі, дехто вже зрозумів, що можна жити не заради грошей, а заради того, щоб отримувати задоволення від життя і для того, щоб не було соромно, і для того, щоб було цікаво, треба жити. Так вони вирішують. І тому вони відмовляються від якоїсь ефектної кар'єри з великою платнею, а натомість так, щоб вони потім не соромилися того вибору, який вони зробили. Таких людей серед моїх знайомих дуже багато. І так що це звіряче обличчя капіталізму, це радше міф, можливо, який застарів на століття. Приблизно. От перша половина 20-го століття, кінець 19-го, перша половина 20-го століття, цей міф був значно актуальніший, ніж він є тепер. А те, що Європа не досконала, так ніхто, я ж кажу, ніхто не досконалий, але принаймні там можна кудись рухатися. І вони весь час, вони в процесі обговорення. Там страшні, якщо йдеться про Європу, не скажімо про Північну Америку, там Штати і Канаду, Європа страшенно забюрократизована, страшенно все це інерційно. Там є якісь правила настільки божевільні, які вони ніяк не можуть, і вони накопичують, і вони виробляють нові правила, нові регламенти, якісь директиви, ці закони. Але все одно воно живе.
Скажіть, повертаючись до України, захід-схід, от ментальність однієї частини, ментальність іншої частини. Як ви гадаєте, наскільки це глибока проблема з точки зору історії? Річ Посполита, яка тут панувала 300 років і імпортувала через релігію європейські цінності, і тут на Волині це все було, і з іншої сторони Московське князівство. Чи не вбачаєте ви слід, і чи взагалі можливий слід, от настільки, який розтягнувся у часі? Як ви його думаєте? Не може не бути, скажімо так. Якщо інша річ, що це не просто географія. Тому що тих українців, які є ментальними нащадками Великого князівства Речі Посполитої із, хай там якими вже, але твердими законами, і на той час надзвичайно досконалими, із індивідуальним началом, із індивідуальною ініціативою, із місцевим самоврядуванням, тобто всім тим, що є підваленими сучасної Європи, це вже було в Україні. І, я перепрошую, а ким заселялися ті східні землі? Ну тими ж таки українцями. І коли ми згадуємо, коли ми потрапляємо до Луганської, скажімо, області і виїздимо за межі Луганська і потрапляємо в там якусь слобідку, село, то вони такі, там це місцевий варіант такої слобожанської, але української мови, це і ментальність тих людей, вона не є ще українською, але вона ще, в принципі, її можна реконструювати. А те, що було за війни, оце згадують Молоду гвардію, і цей культ Молодої гвардії, і забувають, що насправді цей гурток дітей-підлітків, який потім сакралізувала радянська влада і фальшувала, насправді це були українські націоналісти. Їхні гасла були, ну ми знаємо ж цю історію, як її потім спотворив Олександр Медведєв в офіційній книжці «Молода гвардія», після чого пішов цей міф. Це Луганська область, місто Краснодон. Перепрошую. Так що там ці елементи, я кажу, що воно не в географії, воно в головах, просто у відсотках там їх більше. Чому їх там більше? Не лише тому, що Росія там поруч, а тут вона трохи далі, а тому, що я про це все маю підстави і маю право говорити, тому що я етнічний росіянин. Для мене це не є, так мовити, елемент там якоїсь травми чи побоювання когось образити. Я можу собі це дозволити. От як там євреї можуть лаяти жидів, а не єврею, це якось так, ну я б не, я собі не дозволяю. От так те саме, в принципі, і з росіянами. Це не російськість, це та радянськість, яка значною мірою є спадком, звісно, що Російської імперії. Це абсолютно просто матриця Російської імперії у Радянському Союзі була відтворена в чомусь до найменших деталей. Отут я хотів... Це перше. І друге, індустріалізація, яка завжди в будь-якому, в будь-якій країні, вона атомізує і переструктуровує людей з традиційної культури в ту, в принципі, це окремий, локальний, тимчасовий варіант. Та індустріальна культура, та, яка була в Німеччині, в Рурі, у Франції, там в Ельзасі, не лише в Ельзасі. Я, якби був час, я б вам розповів би про... Тому то і справа, що його немає. Тому я хочу перейти до наступного запитання. От 1991 рік, ми маємо приклади Польщі, Латвії, Литви, країн, які у тому часі були дуже близькими до Радянського Союзу, і разом з тим вони зараз дуже далеко від України. От є така думка, мені її озвучив відомий американський історик Сергій Плохій, про те, що у 1991 році українці не були готові до власної незалежності. Їхній рівень
рівень національної ідентичності він був трошки занизьким. Тому якби було би та незалежність, вона просто ситуативно на них упала. От як ви гадаєте, от в тому суспільстві, в якому так довго будували радянського громадянина, наскільки було б просто і як от так от склалося? Все ж таки справа у національній ідентичності тих громадян чи справа у ситуації? А раптом би все-таки вибрали би В'ячеслава Чорновола на тих виборах. Як могла би, чи могла би скластись історія України по-іншому, як ви гадаєте? Могла. І я переконаний, що і вона би трохи інакше склалася. Просто я не певен, що конкретно Чорновіл романтик, все ж таки, що він міг би бути вправним політиком. А це робота політика – зшити країну, як це відбували, ми не перші і не останні. Ви пам'ятаєте, цю фразу приписують Гарібальді, насправді це Каміллу Кавур, відомий діяч італійського Рісорджименту, відродження того, коли Італія отримала незалежність, і Кавур сказав, ми зробили Італію, це відома формула, тепер ми маємо зробити італійців. Ми не перші і не останні в цьому світі. От, ми мали зробити українців. З Італією так само сталося, на багатьох італійців ця держава італійська, вона впала згори. І не всі італійці з нею розібралися по-господарськи і досі, до речі. І будь-який національний проект, якщо ми подивимося уважно в деталях, він є значною мірою штучний. Французький проект національний, він так само штучний, тому що південні французи і північні французи – це не ті самі французи. Вони навіть різною до останнього часу різними мовами розмовляли. А там є ще бретонці, а там є ще гасконці, які взагалі просто баски, а там є ще німці. Жанна д'Арк була німецькомовною. Перепрошую, символ Франції Жанна д'Арк була німецькомовною, але вони трохи раніше на них це впало. І ми тепер це сприймаємо як даність. А в Україні треба було зробити ту саму роботу. Просто українські еліти виявилися недостатньо зрілими для того, щоб цю роботу усвідомити, а ті, хто почав робити, так мовити, Україну, український проект втілювати, вони їм здалося, що треба замість Леніна повісити Шевченка, замість червоних прапорів синьо-жовтій і рушничок, вдягнути вишиванку і все, і завдання виконане. А видатний, як на мене, як на мій смак, рівненчанин Олександр Ірванець, якого я дуже люблю і з яким я от зараз буду знову зустрічатися, він написав шикарний вірш. «Пам'ятайте, люди добрі, ввечері і вранці, як умру, то поховайте не у вишиванці». Тому що вишиванка – це така, знаєте, індульгенція на українськість. Не треба обходитися якимось символічними кроками, замість насправді реально вибудовувати свою країну і її зшивати не по цій горизонталі, а я перепрошую, по віковій вертикалі, так, щоб всі люди, які представляють різні покоління, вони все ж таки розвернули би свою оптику не на минуле, якого, повторюю, не було мертве минуле. Наш час, на жаль. А на минуле, на майбутнє. Так крапка, все, я вже все сказав. Я дуже вам дякую. Накласти табу на суперечливі у суспільстві теми, розробити єдину національну програму та пропагувати її від дитячого садочка. Можливо, такий найпростіший спосіб для вирішення українських проблем. Ви дивилися один на один. До зустрічі.